Ще одними футбольними лідерами стали гравці команди «Козацький острів» із села Чорнолісті Тисменицького району. Спортсмени вибороли перемогу у другій лізі обласної першості. З місця події – мої колеги. Передостанній тур чемпіонату для «Козацького острову» завершився з рахунком 4-0. Гру арбітри припинили завчасно через те, що в команді суперника «Хутровик» із Тисмениці на полі залишилось менше 7 гравців. В нашій області потужний аматорський футбол. Є перша ліга, є друга ліга. Зараз ми знаходимося в селі Чорнолісці, які дуже потужна команда аматорська, яка грає в другій лізі. Вони заздалегідь завчасно стали переможцями другої ліги. І коли на початку сезону стояли цілі задачі бути переможцями, це, звичайно, інші команди, інші клуби сміялися, тому що, кажуть, як, новостворений колектив, і це неможливо. Але які цілі і задачі стояли, хлопці виконали. Це гравці висококваліфіковані, які пройшли школу, які пройшли тренування. У нас не було, знаєте, якихось Шевченків, Рональдо, можна когось виділити. У нас просто була командна гра. Самі ж гравці «Козацького острову» діляться. Перемогти вдалося завдяки командній роботі. Всі завдання, які поставили перед собою спільно з президентом команди, вдалося реалізувати. Послідня домашня гра, виграли, закономірний результат. Все по ділу. Була інтрига, але ми зіграли з угорниками третій тур, другу кругу. І тоді все рішалося, ми виграли, і я думаю, що вже тоді закінчилася та інтрига. Взагалі чемпіонат непоганий, з кожним роком все краще і краще. Колектив у нас зібрався досить хороший, завдяки нашому президенту, який справді він цю нашу команду зібрав. Десь оцей такий його настрій передався самим хлопцям, і ми з першого туру почали доказувати свої претензії на перемогу. Загалом участь в чемпіонаті першості взяли 12 команд, серед яких і «Хутровик». Ярослав Трухан, головний тренер тисменицьких гравців, понад 10 років працював у США. Повернувся до Тисмениці, розповідає, аби відновити футбол. Наразі «Хутровик» посідає 9-те місце в турнірній таблиці. Ми сказали, що ми в десятку маємо увійти. Цілі наші, наприклад, на майбутнє, подивимось, яке буде фінансування, якщо ми усилимось більш-менш такими класними іграками, то я думаю, що ціль буде наша набагато вища. Рівень ще дуже слабенький, як і в юнацькому футболі, в юнацькому складі у нас. Тому що в нас більшість грає з технікуму, з коледжу фізкультури. У нас декілька юнаків, тільки наших тисменецьких. Де США погано працює. Ми фінансуємося з міського бюджету. Бізнесмени наші – ніхто. На чемпіонів обласної першості чекає ще один важливий матч. Вже 28 червня на стадіоні «Гірка» у футбольному дербі «Козацький острів» зустрінеться з командою «Чернігова». Ця гра й вирішить, хто стане переможцем обласної ліги чемпіонів.